Протестувальників усе ж таки почули. Питання з електропостачанням на Сахарова 34 у мерії вирішать будівництвом трансформаторної підстанції. За тимчасовою схемою, після передачі будинку в експлуатацію, він був підімкнений до приватної станції компанії «Євродом». Будинок і досі отримує світло від електростанції забудовника з так званих будівельних кабелів. Тож такі умови не просто б'ють по кишені, але й стають загрозою життю мешканців. Кабели високовольтные туда уже подведены. То есть, если будет возможность реализовать до конца тот проект, который делался, поставить под станцию... А если получить новые условия, не 15-летние? А зачем? Эти хорошие условия, оно в цепочке работает, и кабели проложены. Новое ТП. Да, и мощность предусмотрена. За деньги бюджета. Да. Нагадаю, минулого тижня на Думській мітингували мешканці будинків на вулицях Сахарова та Марсельській. Вже не перший рік через недбалість компанії-забудовника новобудови передали не зовсім укомплектованими. Договір у власників квартир на постачання електроенергії є. Однак за послугу людям доводиться сплачувати за кіловат електроенергії в 2,5 рази більше.